Черговий виклик і бригада соціально-психологічної підтримки мчить за вказаною постраждалою від домашнього насильства адресою в Ужгороді. Їдемо до постраждалої на виклик в Ужгороді. Уже працюємо з нею третій місяць. Вона постраждала від домашнього насильства. Взагалі працюємо з схемою «Є виклик» від постраждалої і виїжджаємо, якщо екстрено, тобто вона вже потребує нашої допомоги. Можемо зателефонувати, поки будемо їхати, у поліцію, повідомити про це, що сталося домашнє насильство, і спільно із ними вже проводити інспектування. Наші послуги конфіденційні, тобто ми гарантуємо конфіденційність людини, але якщо вона погоджується розповісти свою історію, то... Зустріч просто неба на нейтральній території. Психологиня та соціальна працівниця, фахівці у всеозброєнні, готові допомогти. Ми хочемо провести оцінку ризиків вчинення повторного домашнього насильства. Зазвичай це проводить поліція, коли приїжджає до вас на виклик. Але аби порозуміти, чи вам буде безпечно знаходитися вдома, чи кривдник погрожував бити вас або ваших дітей? Так. Чи допускаєте ви, що кривдник може спробувати вбити вас або ваших дітей? Так. Чи кривдник коли-небудь душив вас або передавлював горло, або намагався це зробити? Намагався, так. Варто додати, це той випадок, коли поліціянти, прибувши на виклик, самі зателефонували мобільній бригаді, що жінка потребує соціально-психологічної допомоги. Розкажіть, чим корисні були вам дівчата із служби? Абсолютно всім. Починаючи від того, як убезпечити себе і своїх дітей. Тобто вони радили, що робити, да, куди звернутися, куди телефонувати у випадку. От, ми сваримося, він починає мені погрожувати або звиватися, або що. Вони порадили, куди звертатися, дзвонити до них. Вони можуть самі викликати, якщо я позвоню не в поліцію, а до них, то вони вже спеціально самі викличуть. Юридичний супровід, психологічний супровід, соціально, навіть от це все відбулося, да? Така трохи розгубленість, ти не знаєш, що робити далі. Вони все допомогли. Розписали покроково, навіть було обговорено, от як ми маємо діяти, якщо він прийде. Пані Алла погодилася розповісти свою історію, не показуючи обличчя. Тендітна жінка, мати двох неповнолітніх хлопчиків, а без сліз слухати те, що пережила, важко. В ефірі йде обмежена інформація, тільки те, що дозволила постраждала. Мій співмешканець. Ми не були одружені, у нас двоє спільних дітей. Поступово-поступово, обзивання, лайки, нецензурно, приниження. Це поступово розвивалося тривалий час. Закінчилося все. Він побив мене, побив головою в землю, побив. Кривдник не хоче йти. Вони мені допомогли, щоб спочатку ми перейшли, ми були в кризовій кімнаті. Ми були 20 днів в кризовій кімнаті, і після цього ми вже повернулися додому. За цей період у 20 днів відбувся суд і судовим заборонним приписом кривднику було заборонено наближатися до нас, до мене і до дітей на відстань 100 метрів. Досить такий, знаєте, складний випадок, адже вона вже роками страждала від домашнього насильства. На жаль, кривдник не усвідомлював, що він чинить не просто, знаєте, такий психологічний тиск, а саме кривдить її і їхніх спільних двох дітей. І під цим тиском жінка десь забула про себе, про те, що треба про себе дбати, про свій психологічний і фізичний стан.
десь нехтувала безпекою власних дітей, тому що боялася звертатися до поліції. Думала, що все-таки не зможуть їй допомогти. Востаннє він взагалі був дуже агресивний по відношенню до неї. Просто взяв, намотав волосся на кулак і почав бити головою об стіни, об землю. Її врятувало лише одне те, що були поруч діти, і вони з планшета змогли все-таки викликати поліцію. Наразі в Ужгороді працюють дві мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. Спеціалізована служба по реагуванню на домашнє насильство розпочала свою діяльність у квітні 2022 року завдяки проєкту фонду ООН у галузі народонаселення «Міста і громади вільні від домашнього насильства», у якому місто бере участь вже третій рік поспіль, та сприяння громадської організації «Віра, надія, любов». Чудова ініціатива, тому що домашнє насильство звикли ніби легалізувати, да, якось його знецінювати, ніби це не є проблема, і воно увійшло в життя людей як якась буденна річ. Хоча насправді це не так. Бо деколи ми стабільно нашим постраждалим розповідаємо про форми насильства та які вони мають прояви. І вони дуже дивуються, особливо коли дізнаються, що штовхання, наприклад, чіпання – це теж є фізичне насильство, яке карається законом. Понад 300 випадків за цей час відпрацювали обидві бригади. Крім Ужгорода, охоплюють 50-кілометрову зону навколо, активно співпрацюють з поліцією та іншими соціальними службами громад. Є стабільне фізичне насильство або психологічне насильство, або економічне насильство, тобто позбавлення людини її грошей. І сексуальне насильство в тому числі. Для початку я мушу оцінити потреби, тобто першочергово це є потреба у безпеці. Я мушу розуміти, чи зараз, якщо я поїду, їй тут буде безпечно і її дітям теж. Якщо є ризик того, що він знову прийде, буде оця от незрозуміла поведінка, так, ви не можете оцінити, чи він буде адекватний чи ні, ми перенаправляємо, ми знаємо, де знаходиться кризова кімната в Ужгороді. Тобто, відповідно, ми виїжджаємо і веземо її у кризову кімнату, передаємо. Зазвичай ця адреса вона засекречена, тобто окрім нас і трьох екіпажів поліції про цю кризову ніхто не знає, і кривдник там її не знайде. Адже ми складаємо план безпеки, аби вона знала, як її діяти. Покроково розписуємо її дії, якщо щось стається, до кого вона буде звертатися. Найважче, кажуть дівчата, завоювати довіру постраждалого, особливо, коли фахівці молоді, це непросто. Часто несерйозно сприймають на початку співпраці. Коли поліція передає нам випадок, ми приїжджаємо і перенаправляємо клієнтку в безоплатну правову допомогу, де разом з адвокатом вони формують обмежувальний припис, подають в суд, і суд протягом 72 годин, тому що він екстрений, виносить обмежувальний припис на строк до 6 місяців. Зазвичай, якщо кривдник порушує цей обмежувальний припис або терміновий заборонний припис, йому світить кримінальна або адміністративна відповідальність. Не мовчати, не миритися з насильством ні в якому разі, радять фахівці мобільної бригади соціально-психологічної підтримки. Звертатися, не замовчувати. Ми активно ведемо свою діяльність, проводимо тренінги для освітян, проводимо роботу із людьми. Ми пояснюємо взагалі, що таке домашнє насильство. Зазвичай чогось сприймається, що це вже коли, як кажуть, загроза життю, тобто він тебе вже б'є, у тебе були попередні 3 струси мозку, а тепер ти розумієш, що сьогодні ти вже не виживеш. І лише тоді чогось це спонукає діяти і звертатися. Але насправді навіть просто погрози того, що я з тобою таке зроблю, чи піду, чи навпаки вчиню самогубство, якщо ти підеш від мене, от такі маніпуляції, помічати у партнерові оці ознаки, так, що щось вже не те, і мої кордони порушують, і треба звертатися. Адже це все безкоштовно, анонімно і конфіденційно. Чи в місті Ужгород функціонує денний центр для постраждалих від домашнього насильства? Також соціальна служба в нас досить активно бере в цьому участь. Ми завжди з ними співпрацюємо.
І у нас є психологи. На жаль, за межами міста Ужгорода психологів немає. І в тому наш є плюс. Ми можемо надавати постраждалим психологічну допомогу дистанційно або в місті Ужгород, якщо вони готові доїжджати до кабінету сюди. Номера телефонів двох закарпатських мобільних соціально-психологічних бригад зараз можете побачити на екрані. Також можна знайти контакти на сайтах Ужгородської міської ради та «Розірве коло».